Наша земля – це наше місто. Це місто буде, буде українським. І подивитися, з якою шаною і повагою сьогодні ставляться. Я повернувся щойно, позавчора, з Британії. Маріуполь звучав в кожному третьому виступі. Весь світ дивиться зараз, як наша держава, місто, громадяни України забезпечать безпеку Маріуполя. Готовності буде нанесено ворогу смертельне враження. Друзі, сьогодні боротьба за мир, і я буду робити все можливе для того, щоб мир зберегти. І подивитися, з якою шаною і повагою сьогодні ставляться.